Доброго дня, канал 100x Zoom. Сьогодні вашій увазі покажу ось такий бінокль. Чи кофр рідний, я не знаю, це не головне. Так, бінокль виготовлений в США в 42-му році. Ну а тепер, ось, він ось такий. А тепер дещо історії про нього. Почну з того, що це якби не оригінал. Оригінал такого плану бінокля випускала фірма Bausch & Lomb. Це вони придумали призмний блок, де дві призми закріплені на такій спеціальній площадці. Якраз як ви бачите на фотографіях. А вже в 50-х роках цю схему з виробництвом передали в Японію. І до середини 60-х під тим самим брендом випускали, випускали в Японії. Ну і після початку Другої світової війни, а я нагадаю тим, хто можливо не знає, що вона почалась в 39-му році, Америка стикнулася з тим, що в її армії виникла велика нехватка біноклів. І тому компанія Bausch & Lomb передала свої креслення. Я не знаю, як там було, якісь, можливо, були державні замовлення чи державні вказівки іншим компаніям. Одна із таких компаній – це Westinghouse. Вона спеціалізується, в ті часи спеціалізувалася по виготовленню електричних моторів, генераторів, взагалі будівництвом електростанцій. Ну і отримала вказівку і почала виготовляти біноклі. Так, наступний бінокль. Це почала виготовляти компанія Universal Camera Corporation. Ну, я думаю, їй було доволі просто, так як вона спеціалізувалася саме на виготовленні фотоапаратів і різної техніки для створення кінофільмів. Ну, сказали, вони зробили. І третій бінокль називається Nash Calvinator Corporation. Ця фірма, я думаю, для неї було доволі, не то що складно, можливо, незвично випускати таку продукцію, тому що вона до цього спеціалізувалася на літаках, гелікоптерах, автомобілях і кораблях. Таку інформацію я знайшов в інтернеті, надіюсь, вона правдива. А тепер перейдемо безпосередньо до самого біноклю. В ті часи, оцей бінокль, коли випускався, якість самого корпусу і самої оптики була одна з найкращих в світі. Тобто дуже якісна оптика і дуже класно зроблений корпус бінокля. Він повністю суцільний. Оця половинка ліва і права. Повністю суцільна. На кожному окулярі окреме фокусування, і я праву частину повністю зремонтував. Правда, бінокль готовий приблизно на 30%. Чому на 30%? Тому що права частина готова. Ще треба зробити повністю ліву частину. В лівій частині є сітка. І треба буде відістерувати. Тому я вважаю, що приблизно на 30%. Такого плану біноклів я ще не ремонтував. Тому мені було і цікаво, і доволі складно. Витратив я на цю праву частинку приблизно 2 години. Ну і зараз я навчився. І зараз вам покажу, як це все робити на лівій. І так, починаємо з кришки об'єктива. Відкручуємо її. Далі в нас тут є ось така ще кришечка. Дістаємо. І далі що ми бачимо? А бачимо, що тут повністю все залите якоюсь смолою. Її треба буде повністю всю розколупати. Вона тобто зараз тут розлетиться, весь стіл буде брудний. Ну, її треба зняти для того, щоб дістатися до самої лінзи. Бачите, почищено. Тепер беремо ось такий ключ і відкручуємо. Відкрутили. А тепер в цьому місці, деколи може бути теж залито ще різьбою, є контргвинт. Його треба знайти і викрутити. А далі можна викрутити окуляр, дістати призми, а потім видавити об'єктив. А можна брати так акуратно, слухувати. І він сам випаде. Нічого йому не станеться, не переживайте. Далі призми. Ну, до призми будемо добиратися зі сторони окуляра. Якщо вважати, що бінокль ніде не закис і все нормально відкручується, то тут все дуже-дуже просто. Далі за допомогою такого ключа відкручуємо весь окуляр з корпусом. Оце кільце, бачите, воно такого світлого кольору. Відкручуємо його.
і викручуємо окуляр. Ну, лінза, як ви бачите, дуже мутна. Те ж саме можна сказати про сітку. Знімаємо призмену кришку і подивіться, що всередині. Скільки гвинтів. Прям не знаю, для чого так багато. Зараз їх всіх, ну майже всіх, відкручу. Нарешті дістав цю площадку з призмами. Ну, все рівно, не так-то все просто її діставати. Бачите, навіть зажимну пластину я забрав, але призма все рівно добряче ще прикріплена. Так, зараз покажу. Тут є ще додаткові гвинти. І така пружинка, пластинка, я навіть не знаю, як її назвати. Ось, бачите, як воно зроблено. Ось так. Вставляється, зажимається і призма добряче закріплена. Так, продовжуємо. Вже дещо є зроблено. Ось погляньте на призми. Тут ще треба буде зверху поставити кришечку. Ну і сітка. Можете подивитися, яка різниця, що було до і що тепер. Зараз залишилось лише почистити окуляр. Треба з цієї сторони відкрутити зажимне кільце. Ну, нічого такого складного. Ну, а далі буду збирати. Чи вийде мені заставити оці дві призми одночасно, я не знаю, тому що витягнути, ну, не вийшло. Буду пробувати, тому що хотілося б прям, щоб ось так зайшло в корпус бінокля. Дивіться, як просто призма заставляється. Ну, дві призми, точніше. Я не знаю, чому в мене взагалі не вийшло їх витягнути. Все. Далі тут треба дещо їх посунути, щоб вони... Ну, щоб ця пластинка стала на своє місце. Ну, але все, бачите, все дуже просто. А от коли витягувати, ну, прям я не знав як. Я мусив, бачите, верхню призму спочатку від'єднати, а потім вже витягнути. На рахунок окуляра. Тут же є почищено дві групи лінз. Одна група є склеєна, і друга одинарна лінза. Ось так ставиться. І зверху. Далі просто перевертаю. Думаю, нормально вийшло з окуляром. Зараз вже буду все повністю монтувати в бінокль. А, ну і лишився ще об'єктив, його ще треба буде почистити. Я, здається, говорив, що тут корпус бінокля повністю суцільний. Це я дещо перебільшив. Суцільним він являється ось десь посюди. А оця частина вкручується, ну і потім обшивається, і нам здається, що він прям весь-весь суцільний. Зараз поставлю лінзу. Ну і лишиться тільки відістувати бінокль. Також виставлю ще сітку під свою міжзеничну відстань, так як бінокль роблю для себе, не планую його нікому продавати. Залишу собі в такій маленькій колекції. Тому десь приблизно під 65 мм буду виставляти. І так, продовжуємо.
Нагадую, бінокль 1942 року, тобто йому вже 80 років, і він може дати фору навіть деяким сучасним біноклям. Спогляньте, яка картинка. На задній план так не дуже звертайте увагу, тому що туман. А от бачите, десь приблизно на відстані в 1 кілометр. Дуже все чітке, яскраве. Дисторсії майже незамітно. Ще раз всім нагадую, коли йде зйомка через камеру телефону, дисторсія посилюється. Коли дивитесь очима, ну, принаймні в цьому біноклі, її майже незамітно. А також нагадую всім про алгоритми Ютубу. Для того, щоб україномовний контент пропонувався якомога більшій кількості людей, можете поставити лайк, дизлайк, немає значення. Бажано лайк, звичайно. Ну і любий коментар. Я вам буду дуже-дуже вдячний. І до нових зустрічей.